Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І я зупинив роботу, рішив зробити коротеньке включення, оскільки не маю часу відповідати на всі дописи і певні, значить, коментарі під відео. Вибачайте, колеги, просто важкий доволі час зараз, щоб вечорами або ночами сидіти і давати відповідь. Але десь читаючи запитання, включаю цей матеріал з огляду на бажання пасічників отримати додаткову інформацію про платформи і про певні особливості утримання бджіл на платформах. Зараз ми знаходимося на одному з наших рівнинних точків поблизу річки Тиси. Це пойма річки. Тут багато є золотарника, зокрема, багато горця сахалінського. Тобто осінні, можна сказати, медозбори другої половини літа. Ми забрали одну з гірських пасік. Вона попрацювала не самим кращим чином цього року, оскільки рік був місцями добрий по горах, місцями не дуже. І ми зараз будемо робити ревізії і, відповідно, переформатовувати сім'ї в один корпус. Тільки що розвантажили пасіку, на це у нас пройшло буквально, я не знаю, ну, можливо, 20 хвилин. І вже всі вулики були на землі. Зараз знімаємо вольєри і їдемо на інший точок виконувати певні поточні роботи. Стаціонарно цілий сезон оці платформи знаходяться на цьому точку. Точок специфічний тим, що тут може затоплювати вода у випадку паводків. Тому один стоїть на маленькій дамбі, другий стоїть на такому дуже символічному підвищенні. Символічному тому, що це, ну, можна сказати, як пам'ятник стоїть, платформа цій епосі і тим періодам бджільництва павільйонного і, відповідно, платформи, як певне продовження або логічне продовження, скажімо, цієї концепції, значить, утримання бджіл на причепах і таке інше. Зрозуміло, що ті переваги, які були у одному з фільмів перераховані павільйонного утримання і утримання на платформах, вони всі, звичайно, на платформі, ну, практично всі вони теж присутні. Так, мобільність пасіки, то, що ми говорили, компактність розташування, що ми говорили, продуктивність праці, лінійного обслуговування бджолиних сімей, те, що ми говорили, все своє вожу з собою, є внизу спеціальні люки, так би мовити, куди ми закладаємо все необхідне обладнання, таке дрібне нехай, так. І це все, врачебто, все добре, але в той же час, Зауважте, будь ласка, як ми розташували вулики зараз на точку, якраз які розвантажували з машини, на наших оцих трансформерах, піддонах, так? Вони всі мають різну орієнтацію відносно сторін горизонту сонця, так? Всі вони по-різному. Тобто двох одинаково направлених ви не знайдете тут вуликів, платформ, верніше, вибачайте, піддонів, так? Це означає про те, що всі бджоли, які вилітять зараз із цих вуликів, вони отримають свій додатковий орієнтир відносно сторін горизонту, відносно дерев, кущів, різних предметів і таке інше. І ясно, що зльотів, перельотів тут, ну, практично не буде на нижніх цих вуликах. Що ж відбувається на верхньому цьому нашому лінійному розташуванні? Можу просто продемонструвати практичний, так би мовити, результат лінійного утримання. Пройшов сезон, ми виконували різні роботи, продавали пакети з цих вуликів, робили заміну маток, впродовж сезону виконувались певні роботи, і кінець кінцем, уже на серпень місяць, ми отримали буквально, дивіться, раз, два і там третя сім'я, де ми змушені були ліквідувати взагалі гніздо, оскільки по якимось причинам пропала матка, або сім'я стала неблагополучною, і ми вирішили її ліквідувати. Де це відбувалося? В центральних частинах практично павільйона, так? Десь, може, трошечки слабша маточка, десь щось не склалося було з весни, і сім'я загинула. На краях традиційно ці всі сім'ї, вони завжди сильніші. Те, що я говорив, зльоти, нальоти, перельоти, ну, це тут
типове явище. Нікуди від нього не дінешся. З цим треба жити, з цим треба працювати. Саме тому ми зараз зробили серію відводків, і вже не першу. Багато вже серій було зроблено і на чистопородних матках, і на звичайних матках рівнинного обльота. І зараз будемо просто заповнювати ці гнізда, ці вулики вже сформованими відводками. Це та додаткова праця, та додаткова операція, яку ми по-любому повинні виконувати у платформах. Так. Сказати, що це зовсім провальний метод бджільництва, звичайно, що не можна. Якщо порівнювати павільйонне утримання бджіл на платформах, то на платформах, звичайно, ви набагато комфортніше будете всі ці роботи виконувати і легше, скажімо, доглядати за бджолами. І бджолам навіть краще все ж таки, тому що більше повітря, більше природнього, так би мовити, стану бджолиних гнізд, природнього стану. Тому констатація така: утримувати на платформах доцільно, особливо якщо ви часто переїжджаєте, якщо у вас нема спецтехніки. І зрозуміло, всі плюси і мінуси, які ми можемо, скажімо, оцінити повторно, скажімо, для павільйонного утримання на платформах, то платформи виграють. І кінцево пасічник, утримуючи бджіл на платформах, він, в принципі, може працювати достатньо продуктивно, достатньо рентабельно, і це непоганий шлях бджільництва, скажімо, проміжного, так би мовити, етапу розвитку якогось господарства. Ми зупинилися на використанні гідроманіпулятора, трансформерів цих піддонів, для того, щоб не бути прив'язаному до багатьох обмежень і застережень і незручностей, які, звичайно, присутні при інших методах бджільництва. А що стосується розташування вуликів на точку, то я хочу на цю тему взагалі зняти окреме відео, яке буде згодом теж виставлено на каналі. Це так дуже коротко, напевно. Бажаю всім нам дочекатися якнайшвидше перемоги Збройних сил. Допомагайте максимально, наскільки це можливо, нашим воїнам, моліться за них. Всіх благ, щастить!